рухаємося далі в ефірі каналу Європейської столиці. Повертаємося у студію програми «Громадська приймальня». І далі будемо говорити стосовно працевлаштування молоді. Проблема, котра завжди гостро постає перед випускниками вишів. У сучасних умовах молодь, яка закінчила навчальні заклади, усе частіше відчуває себе зайвою на ринку праці. Брак вільних робочих місць, відсутність роботи за спеціальністю та низка інших факторів призводять до невпевненості молоді у завтрашньому дні. Роботодавці часто висувають умови, які не може задовольнити молодь. Це пояснюється тим, що потрібні досвідчені працівники, а досвіду роботи у молоді, яка нещодавно закінчила навчальний заклад, ще немає. Тож як бути у такому випадку? Про ці та інші деталі працевлаштування молоді уже за мить. І врешті про працевлаштування молоді і проблеми, які виникають у випускників вишів, ми будемо говорити із Анною Куценко, директором Київського молодіжного центру. Анно, доброго дня. Раді бачити вас у нашій студії. Врешті, перше запитання. Ось ці проблеми, які виникають у молоді після випуску з вищого навчального закладу, вони дійсно є? Це не надумані проблеми? Це цілком реальна проблема. Крім того, я вам хочу сказати, що наразі ми маємо проблему не лише з випускниками, а і з старшою віковою категорією молоді від 25 до 28. То це вже люди, які молоді спеціалісти, які вже мають певний досвід роботи, але зараз є незатребуваними на ринку праці у зв'язку з економічною ситуацією. Тобто вони попали або під скорочення, а у зв'язку з тим, що працювали або на держслужбі, або в фінансових установах, де пройшла значна оптимізація кадрова, то їм зараз треба проявити певну гнучкість для того, щоб знайти роботу. Що ви маєте на увазі під певною гнучкістю? Це погодитися на меншу заробітну плату? Піти на роботу, котра не відповідає кваліфікації, чи можливо взагалі перекваліфікуватися? Часом навіть перекваліфікуватися, адже у нас молода людина дуже часто не згодна брати на себе відповідальність і брати активну участь у пошуку роботи. Тобто, зазвичай молоді люди відправляють резюме і чекають, допоки роботодавець звернеться до них самостійно. І як тоді бути в такому випадку? Телефонувати HR-менеджерам, наприклад, знайшли роботу на тому ж таки сайті в інтернеті, відправили резюме, відповіді не отримали, наприклад, до наступного дня, до ранку наступного дня, телефонуєте, шукаєте, чи, можливо, вже приходите туди і шукаєте зустрічі? В першу чергу ми акцентуємо, працівники нашої молодіжної біржі праці акцентують увагу вже на самому написанні резюме. Давайте тоді розпочнемо. Адже резюме треба писати під кожну конкретну вакансію, яку знаходить працедавець. Уніфікованим воно бути не може. Не треба розсилати одне й те саме резюме безліч роботодавців з надією на те, що хтось з них та й відзвониться. Але якщо це та ж одна й та ж сама посада, юрист, наприклад, тоді ви мусите ознайомитися з діяльністю тієї компанії, в яку ви плануєте йти. І так його вже скомпонувати, щоб роботодавець був зацікавлений саме у вас. Щоб він побачив, що саме ви є невід'ємною частиною його компанії. Але зазвичай у молоді мало досвіду, як тоді правильно скомпонувати своє резюме. Знаєте, там починають за студентських років ще, можливо, кур'єрами підпрацьовувати десь, офіціантами, аби були гроші. Ці ж, я так розумію, не потрібно свої посади згадувати вже в професійному резюме. Чому? Як мінімум. Тому що це не стосується вже, наприклад, тієї ж юриспруденції, економіки, можливо, навіть журналістики чи філології. Але навіть у того ж таки кур'єр, якщо ми вже повернемося до вашого прикладу, дуже часто виникають ситуації, де він може застосовувати і вже навички тієї професії, яку він здобуває, вже під час навчання. Далі, як мінімум, він розвиває свої комунікативні навички, відповідальність, пунктуальність. Це те, що цінує роботодавець в першу чергу. Тобто буде цінуватися те, якщо, наприклад, на першому курсі влітку почали працювати кур'єром, звісно, ще не за фахом. І ми радимо молодим людям, ми працюємо навіть зі школярами, щоб вони в літній період вони вже пробували себе в професії. Яким чином це можуть зробити, ось ті ж, ви кажете, школярі? Для школярів у нас є старших класів з дозволу батьків, ясна річ, у нас діють молодіжні трудові загони, де вони можуть взяти участь у благоустрої нашого міста. Яким чином? Вони можуть приходити там до КНДА, дивитися за тим, як відбувається процес там врегулювання в місті. Брати участь у роботах, які не потребують спеціальної кваліфікації. А студенти, як би ви їм порадили шукати свою
практику, можливо, почнемо, давайте з цього, ось на першому курсі. Не завжди всі провідні фірми хочуть брати собі практиканта або стажера, який просто буде в них висіти, скажімо так, і зайвий раз проходити коридорами. І зайвий раз сунути носа. Так, так. Справи, які, можливо, не потрібні. Будемо відвертими, так. Ми працюємо з роботодавцями, і в нас діють спеціальні програми, де ми знайомимо роботодавців з кращими випускниками вузів, які проходять попередній відбір тестовий. В нашому центрі ми закупили спеціальну програму, де кращі студенти можуть пройти тестування комп'ютерне, далі попрацювати з психологом і вже за результатами цього відбору пройти стажування на виробництві. Ну, врешті, давайте тоді почнемо з самого початку. Студент другого-третього курсу хоче знайти роботу. Куди йому найкраще звернутися? Там до батьків знайомих варіант, який досить є популярним. Далі шукати через інтернет чи, можливо, через центр, який є про його вище. Я знаю, наприклад, в університеті Тараса Шевченка є подібний центр, в політехнічному університеті. У нас є спеціальна програма, де при кожному вищому навчальному закладу Києва у нас є діє представництво. Молода людина може в себе в вузі зі своїм колегою, можливо, навіть поспілкуватися однолітком, поспілкуватися про свою майбутню професію. В першу чергу студентам перших курсів я б порадила пройти тестування з так зване профконсультаційне. І що для того, щоб визначитися саме з своїми нахилами, здібностями у професії. Адже молода людина, яка вступає до юриспруденції, до цього ще не визначилася, що вона хоче бути юристом? Дуже часто це вирішують батьки, які, власне кажучи, і платять за це навчання. Навіть якщо молода людина вчиться на бюджетній формі. Це підручники, додаткові матеріали. Коли молода людина проходить це тестування, наприклад, на юриспруденції, то ми допомагаємо визначитися, чи у неї є здібності до обвинувачення, і їй краще бути прокурором, чи, можливо, до захисту, і їй краще йти в адвокатуру. Розумієте? Так. Тобто перший-другий курс – це якраз та можливість, коли вони вчать загальні, їм дають, отримують вони загальні знання і мають можливість поглибити їх уже в певному напрямку. Далі, для студентів третіх-четвертих курсів ми проводимо тестування для того, щоб вони могли визначитися саме своїм кар'єрним ростом, до якого рівня їм варто прагнути і вдосконалювати ті чи інші навички. Отже, знайшли підходящу вакансію, зробили резюме, написали, відправили – передзвонили, там робимо ідеальний варіант. Готуємось до співбесіди. Готуємося до співбесіди. Перша співбесіда, це зрозуміло, там руки трусяться, надзвичайно страшно. Як до неї підготуватися і до чого варто бути готовим? В першу чергу варто якомога більше інформації дізнатися саме про ту компанію, яка запрошує вас як потенційного свого співробітника. Для того, щоб уникнути незручних питань і неделікатних часом питань, а навіщо ви нам, а ми вам? Ну, їх дуже часто ставлять. Чому саме вас ми повинні взяти на цю посаду? Як тут правильно відповісти, аби себе не перехвалити і не недохвалити? Треба бути максимально об'єктивно чесним і розуміти, яку позицію зараз ця компанія займає на ринку. Якщо це компанія консалтингу, вони надають послуги, то треба розуміти, які їхні найближчі конкуренти, які їхні сильні чи слабкі сторони компанії. Залежить це від того, на яку позицію, власне кажучи, молода людина і претендує. Часто просять назвати свої там негативні риси характеру. Дійсно, відповідати там, які там роздратованість буває, чи якусь рису, яка більш є позитивною, показати як негативну. Там, я занадто педантичний, наприклад. Будь-яку рису можна показати як свою сильну сторону. Адже дехто не вміє працювати в команді, і це не означає, що цю людину не треба брати до себе в компанію. Значить, що у людини часом завищена відповідальність за той сектор роботи, яка покладена саме на неї. То, можливо, як варіант, ми пропонуємо роботодавцю тоді брати його на таку позицію, де людині, власне кажучи, їй не треба ділити відповідальність з іншими членами команди. HR-менеджери майже завжди ставлять одне і те саме запитання – це розкажіть про себе. І ось як тут розказати не банально? Там, я закінчив такий-то виш, не маю досвіду роботи, граю на піаніно, хочу там бути тим. Як розказати не банально, щоб зацікавити? Ми радимо надто не креативити. Бо часом молоді люди навіть дивують і вражають роботодавця своїми відповідями нестандартними, але постаратися
в двох-трьох реченнях розказати про свої сильні сторони, в першу чергу, не як особистості, а як професіонала. Бо для роботодавця цікаво, і вони готові, навіть більше, я вам скажу, вони готові вкладати в молоду людину для того, щоб її навчити, якщо вони бачать здорового, амбітного фахівця. Тобто молодого і навіть без досвіду роботи. Тобто амбіції можна показувати, іноді навіть варто. І ще таке запитання, яке, я думаю, лякає також молодих фахівців, це на який рівень заробітної плати ви пропонуєте? Вони взагалі ще не знають, яка там на ринку ця заробітна плата, як буде в такому випадку, і чи варто погоджуватися на меншу, аніж вона є середньостатистична у цій галузі? Все залежить від багатьох факторів. В першу чергу від матеріального становища, яке спонукає шукати роботу, і на яку перспективу ви орієнтуєтесь. Чи на ближчу, тобто я от попрацюю, мені цього буде достатньо, чи далі я готова пожертвувати зараз матеріальними благами, бо це всього лише гігієнічні фактори, для того, щоб мати можливість розвиватися кар'єрно і навчитися чомусь новому, в першу чергу. Але дуже часто у молодих людей завищені очікування. Так. Ми нещодавно мали досвід, коли до нас звернулися молоді дизайнери. Молодий дизайнер, він фотограф, дизайнер. Не маючи власного портфоліо, він хотів зарплату на рівні середньоринкової, бо йому так здалося і так захотілося. Ви йому на це відповіли, що підготуєте портфоліо? Для цього у нас в центрі працює психолог, який допомагає оцінити і свої можливості, і своє місце на ринку праці. Що ви порадили молодим спеціалістам, ось враховуючи таку тенденцію, що, наприклад, в тому ж таки Китаї надзвичайно цінується, коли людина протягом більшої частини свого життя працює в одній компанії і будує в ній свою кар'єру. Натомість американські спеціалісти вважають стагнацію, якщо там протягом 2-3 років не змінили фірму. В Україні яка тенденція до цього? Важко відповісти, все залежить від сфери і від того, з чим молода людина приходить в компанію, з якими знаннями і до чого вона прагне. Ви сказали, залежить від сфери. Наприклад, де краще будувати ось в одній компанії свою кар'єру, там від якогось там помічника дорости до топ-менеджера, де краще постійно змінювати? Ми мали досвід, коли в рекрутингових компаніях молоді люди приходили помічниками і навіть асистентами секретаря, а доходили і до рівня керівників відділів і підрозділів. Ось ми з вами говоримо там про консалтингові компанії, наприклад, про тих же юристів, але мені здається, окремий пласт – це творча професія, як ви сказали, про дизайнерів. Є ще ті ж самі молоді актори, молоді журналісти. Чи не важче їм із пошуком роботи ось в такому плані? Коли креатив – це більша частина твоєї. До речі, хочу вам зауважити, що до нас найменше звертається з пошуком роботи молодих журналістів. Вони дуже часто вже починають працювати з перших курсів, їх помічають і запрошують. Що стосується, наприклад, тих же акторів, дизайнерів, про яких ви говорили в такому плані? Не звертаються. Творчі професії переважно цим не цікавляться, так? Їх цікавить сам саморозвиток більше, я б сказала, навіть ніж пошук роботи часом. Те, що мало затребувані молоді спеціалісти на ринку, як ми вже з вами говорили, це, можливо, і вина роботодавців. Як їх стимулювати? Можливо, на державному рівні, щоб вони брали... До речі, хочу зауважити, що роботодавці зараз досить відкрито ставляться, і вони хочуть бачити молодих спеціалістів, але за умови, що ті готові вчитися. Бо система освіти, ті знання, які вони отримують у вишах, відстає, за різними даними, приблизно на 30 років. Тобто те, чому їх вчать, роботодавці просто радять забути. І їм доводиться витрачати і кошти, і час для того, щоб навчити працівника для себе. Ми маємо позитивний досвід співпраці вищого навчального закладу і компанії, це Ernst & Young, коли їм вдалося на базі економічного університету відкрити власну кафедру. І вони вже готують і дають актуальні знання, які потрібні і сьогодні затребувані на ринку праці. Які тоді наразі найбільш затребувані є професії і спеціальності, а які менш? Пам'ятаєте, був там декілька років назад бум на економістів-юристів. Що в тренді наразі? А IT-спеціальності. Це за рахунок заробітної плати, якому можна і за рахунок заробітної плати, і гнучкості графіку. Часом це проект, більше проектна оплата і різні фактори.
Анно, дуже дякую вам за те, що сьогодні ви завітали до нашої студії. Дійсно, була цікава розмова. Сподіваємося вас побачити і в студії громадської приймальні, і в студії інших наших проєктів ще не один раз. Я ж нагадаю, що про працевлаштування молоді сьогодні у студії громадської приймальні ми говорили із Анною Куценко, директором Київського молодіжного центру. Ну, а на сьогодні у нас все. Це була програма «Громадська приймальня». Далі в ефірі зустрічайте добірку новин у викладі СТН і не перемикайте улюблений канал Європейської столиці.